Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість. Я таких гостей називаю як гість-маркер. Чи маркери не гість? Тобто це люди, які умовно раз на півтора-два місяці з'являються в ефірі для того, щоб у спілкуванні з ними продовжити і ту дискусію, яка з ними йде. Головне, дуже добре відслідковувати тенденції, я би так сказав. Кожен з тих людей, яких у нас в ефірі з'являється, це люди, експерти в своїй сфері. Ну, а та людина, яка зараз буде в ефірі, це, безумовно, експерти і в сфері, скажімо так, суспільно-політичної цілком, і конкретно в сфері політики, міжнародних відносин, освіти в тому числі, тому що він є, окрім того, що є викладач. Але, окрім цього, він ще відомий український політолог, публіцист. Ну, як хочете, ще додайте красивих слів, але я думаю, можна просто сказати Євген Магда, і ви все зрозумієте самі. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю, пане Богдане, слава Україні. Ви зробили такий вступ, що я ледь не рвонув одягнути сорочку з краваткою, але не встиг вже. Ну, буду це, так, як є. Ну, це правильно, це добре. Це тільки підкреслить такий неформальний статус нашої бесіди і, мовляв, що ми тут всю правду матку будемо різати, а не от це от там офіціоз какой-нибудь. Так що все правильно. Ми будемо препарувати, ми не будемо нічого різати, ми будемо препарувати. Препарувати. Ну, добре, давайте препарувати. Відверто кажучи, звичайно, настрій, не знаю, як у вас, у мене сьогодні вкрай жахливий, тому що, мені здається, люди не до кінця розуміють, що сьогодні вночі відбулося, і наскільки успішною, на жаль, останнім часом є тактика дій Росії. І те, що я бачу з боку української влади у відповіді, я зараз не пропоную говорити там про енергетику, це ми з енергетиками будемо говорити, вони, правда, не будуть багато чого говорити. Тут треба розбиратися, хто там що будував, які укриття, як Україна... Я єдине хочу нагадати всім, друзі, згадайте початок березня, і коли купа людей, особливо пов'язаних з владою, писали бравурні тексти, мовляв, ну що за радофіли, скушали? Як ми класно зиму пройшли, а? Ну як, друзі, пройшли зиму? У мене єдине питання, от зараз, щоб про політику говорити, он щойно в Європарламенті там був демарш красивий, який відмовився голосувати за фінансування, умовно, Кабінету міністрів європейського, без того, щоб виділили там гроші на посилення української ППО і так далі. Як вам здається, взагалі Захід, Америка, я не знаю, а Захід в цілому розуміє взагалі, ну от перед яким масштабом викликів, скоріш за все, зіткнеться Україна восени цього року? Ну, по-перше, давайте про демарш. Спочатку про демарш. Демарш пов'язаний з виборами до Європарламенту, які відбудуться менше, ніж за 2 місяці. І нічого дивного в цьому немає. Тобто політики, вони всюди політики, і коли є можливість, вони можуть показати свої зуби, тим більше, що у Європарламенту можливостей показати, чим він є чи ким він є насправді, не так багато. Тому, ну, покажуть те, що покажуть. Тобто маємо те, що маємо. Маємо такий Європарламент, в якому Європейська Народна Партія сьогодні домінує, і ну, вона сама себе трошки відшмагала, але це з іншого боку, знаєте, кому привіт? Віктору Орбану, який, бо Угорщина з липня очолить Європейську Раду на півроку, і тому, ну, це, до речі, привіт і нашим оптимістам, які говорили про те, що ми за 2 роки станемо членом, будемо готові до вступу до Європейського Союзу, отак от було, але я не знаю, чи вони півроку керівництва Угорщини враховували чи ні, але менше з тим. Тепер про енергетику. Ну, справді, Україна отримала, на жаль, дуже дошкульний удар. Я це, ви знаєте, я маю зізнатися, що я теж констатував, що Україні вдалося пройти зиму без блекаутів. Але в мене не було такого оптимізму. Я, чесно кажучи, не зовсім розумів, чому так. І скажу, що те, що я спостерігаю зараз, це комплекс дій, який я б назвав кремлівською весною. Перше, удари по енергетиці, яка і це має впливати не тільки на наш з вами рівень комфорту, але і на настрої всередині суспільства. Це, до речі, достатньо зрозуміла річ. Якщо хтось ще не почув і не зрозумів, то електроенергія досить часто є вагомим елементом комфорту в нашому житті. Тому, ну, ми зараз
з Богданом говоримо скайпом, тобто, якби у нас не було електроенергії, то це було б неможливо, правда? Абсолютно. Правда. Ще це економіка, пане Євгене, от що навіть важливіше. Карпор, чорт з ним. Економіка, я чув слова пана Кудрицького, керівника Укренерго, про те, що там треба, щоб виробничі потужності, вони намагалися локалізовуватись, я так розумію, в енергетичному сенсі. Я припускаю, що у низки підприємств це є, але наскільки це швидко і наскільки це вже спроєктовано, у мене поки немає відповіді, чесно кажучи. Я скажу, що енергетичний компонент кремлівської весни, він перший. Є інші. Другий компонент – це ситуація навколо мобілізації. Я буду зараз говорити не про помилки нашої влади, а про те, як це показує Росія. Тобто Росія цілком свідомо зриває мобілізаційні зусилля України, і це очевидно. З тієї простої причини, що у неї зараз не стоїть проблема мобілізації, вона завдяки наявності великої кількості фінансових ресурсів може набирати людей з одного боку зі своєї глибинки, з іншого боку набирати навіть людей з зарубіжжя різноманітного. Тобто, умовно кажучи, громадянин третього світу, використаю непопулярний термін, приїхавши в Росію навіть з родиною, він, поступивши на службу до Збройних сил Російської Федерації, він натуралізує свою родину теж. Тобто йому в даному випадку є за що вбивати і вмирати. Як би це банально не звучало. Третє – це зусилля з дискредитації української влади. І це теж факт, які здійснюються достатньо регулярно в різний спосіб. Я вже просто, чесно кажучи, не хочу переповідати про бруд з Попасною, там такий випадок, це для підготовлених фахівців, я б сказав. Але от те, що Росія намагається зробити з Крокус Сіті Холом, як вона тягне вже більше ніж півмісяця цю тему і намагається її використати у власних інтересах, це теж елементи цієї кремлівської весни. І ми маємо на це реагувати асиметрично. Але я, на жаль, цієї асиметрії не бачу. Це можливо тому, що в мене немає допуску до відповідних матеріалів. І якби в мене був допуск, ми б, мабуть, так не спілкувалися, правда? І немає у нас на сьогоднішній момент очевидних успіхів в цьому питанні. Я сказав, що з моєї точки зору, наприклад, тепер я розумію, чому ці обстріли почалися саме навесні. Вони почалися тому, що просто росіяни чекали, просто дуже банально, поки вона закінчиться запаси ППО. І все. Вони почекали, вони закінчуються, це вже очевидно, і, власне, результат. Плюс, до речі, хочу сказати, ще, що... Богдане, почекайте, ще один момент, який вагомий. Через брак комунікації стосовно недоцільності проведення президентських виборів в умовах воєнного стану, те, що у нас не пояснили це, і є, я думаю, що і вам, і мені досі, і зараз, попри те, що минуло 770 днів від широкомасштабного вторгнення, потрапляли на очі коментарі. Так у нас же ж ніхто не оголошував війну Росії. Це просто треш. Так, звісно, постійно. Тому, це брак комунікації. Це означає, що державна інформаційна машина, вона працює на холостих обертах. Вона навіть електроенергії більше споживає, ніж виробляє. І це, до речі, погано. Просто коли у нас немає на державному рівні відповіді на існуючі питання, ці лакуни залізе російська пропаганда і буде там хазяйнувати. Росіяни не дурні, повірте мені. То я і не вважаю, що вони дурні. Системно
розвалюють нас всередині. Цьому треба протидіяти не менш системно, але асиметрично. Ну як, наприклад? Ну, тобто, не треба просто діяти нормально. Тобто, треба, наприклад, було приймати закон про мобілізацію давно. Треба було не спихувати президенту всю відповідальність на Раду, не тягти це півроку. Треба було, щоб Кабмін прямо перед цим голосуванням, коли вони відміняють демобілізацію для мільйона людей і їх сімей, да, вони беруть і, по суті, зливається інформація про бронювання, чорт зна кого, циркав, шмиркав і так далі. Ну, це можна постійно продовжувати. Тобто, розумієте, мені здається, навіть не просто асиметрія, треба просто діяти нормально. Треба електроенергетику готувати до таких ударів. Вже півтора року говорять всі експерти про децентралізовану систему, про газотургінні там якісь установки. А єдина газова станція, подарована нам американцями, господин Галущенко не спромігся за рік її підключити до енергосистеми. І вона зараз стоїть на балансі енергоатома. Ну, тобто, розумієте, ти дивишся на цих людей, ну, я не знаю, вони взагалі здатні не те, що на асиметричні відповіді, вони, в принципі, здатні хоч щось робити взагалі, окрім як видавати шлак, шлак словесний, який ніяк не корелюється з будь-якими діями. Чесно, вже просто зла не вистачає на все це дивитись. Ми там якісь угоди з кимось підписуємо. Які угоди? Вибачте за емоції, але я вже просто не знаю, що тут додати. Давайте на це подивимося оптимістично. Якщо видають шлак, оточуючи простір, то десь є і позитив. Да? У когось він в кишенях осідає. Правда? Безумовно. Ну, не у нас з вами, звичайно, не у держави, але є люди, які стають багатшими, заможнішими. Це, звичайно, гіркі жарти. Це не жарти, пане Євгене. Я щойно повз Гудвайн проїжджав київський. Парковка забита так, що там нема жодного вільного місця. Хто не знає, друзі, Гудвайн – це у нас супер-еліт для еліточки супермаркетів, де все в тричі дорожче, але там, типа, самі модні люди з країни, лухурі, закупаються булочкою вкусною і сирочком. Все запарковано елітними тачками, все супер. Вибачте, відчуваю себе якимось більшовиком, але я коли не дивлюсь, у мене реально починає чомусь один образ в голові – фонарний стовп. Ви розумієте, з чим? Я розумію, але ми, якщо будемо брати на озброєння тактику більшовиків… Ну, не можна її брати, звичайно. Ну, я думаю, не виграємо. Правда? 100%. Це просто до питання, тобто, да. Я вам скажу гірше. Таке цікаве спостереження. Так вийшло, що я, коли вчився на ІСТФАЦІ, я вивчав історію охоронних загонів СС в нацистській Німеччині. Ну, для студента в першій половині 90-х років було не так багато можливостей, але деякі висновки я для себе цікаві зробив. Я вам скажу, що та сама Росія, наприклад, дуже багато речей на себе перебирає. Ну, от, те, що відбувається навколо Крокус Сіті Холла, це пряма аналогія з тим, що було в Німеччині з підпалом Рейхстагу. Пряма аналогія, розумієте? Пряма. Вивезення наших дітей – це практично програма Lebensborn. Тобто, коли забирали дітей у поневолених народів, і дійсно це було, і з цим активно працював. І таких, ну, ставлення до полонених і все інше, ви ж, я думаю, теж зауважили, що після захоплення, це, до речі, теж елемент кремлівської весни, інтенсифікація страт українських полонених. Це теж елемент кремлівської весни, спрямований на деморалізацію українського суспільства. Росія, попри всі зусилля на фронті, вона воює не тільки за території, вона воює за наші з вами мізки, за те, щоб якомога більше людей сказали, та ну все, давайте будемо домовлятися. Та ну, давайте будемо домовлятися, чорт з ними. І це, ну, чорт з ними, ні, їх не влаштовує. Та ну, давайте ми будемо знову з Росією. Це логіка, яка ними керує. Це абсолютно зрозумілий для мене факт. І в мене немає в цьому сумнівів жодних. Ну, я, до речі, зазначив, щойно
Стало відомо про це, написало видання Главком, що турки нібито вийшли знову з пропозицією мирної угоди. Правда, Пісков вже встиг заявити, що вже вона їх не влаштовує, тому що геополітична ситуація змінилася. Але умови, нібито пропозиція зроблена і Росією в Україні, і текст документа приблизно такий. Замороження війни, пояснюючи лінії фронту, зобов'язання провести в 2040 році референдуми під міжнародним контролем на всіх українських територіях, окупованих на момент заморозки, ну, тобто там, де одні вже будуть жити жителі Пємзи і таджики, да? Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими за формулою всіх на всіх, Кремль не заважає вступу України до ЄС. Ну, це, по суті, ж Стамбульські домовленості 2.0. Але Росія вже заявила, що, в принципі, їх це не цікавить. Що ви скажете про це? Бо багато хто говорить, що Росія зараз дуже спішить, у неї певний бліцкриг, тому що вони розуміють, що нібито будуть нас сажати за стіл перемовин, от вони хочуть сісти за цей стіл набагато більш якісно підготовленішими, ніж ми, і з кращими позиціями. Ну, у них ситуація, я б не сказав, що геть ідеальна. Ну, тому що все-таки ми можемо обурюватись розміром санкцій і всім іншим, але вони для себе розуміють, що 24-й рік з його 70 виборами в світі, де йде конкуренція насамперед за внутрішній порядок денний, а вже потім за зовнішній. Це такі, знаєте, ну справді серйозний виклик. Ну, навіть вибори до Європарламенту, вибори британські та вибори американські. От вам і, ну, практично головні виборчі кампанії у наших союзників. Вони будуть постійно піднімати ставки. І тому, ну, от, наприклад, я вже торкнувся кроку з Сіті-Хола. Дивіться, для чого вони несуть цю тему з терористами? І начебто підтримкою України терористів. Ми ж усвідомлюємо, що російські керівники, вони добре знають, що західні лідери, вони в цю туфту не повірять. Але це по інтенсивності і по масштабності спрямовано на пересічного західного громадянина, у якого в голові повинні з'явитися сумніви. А може дійсно Україна підтримує терористів? А якщо щось відбудеться подібне в якійсь країні Європейського Союзу, а потім інформаційно будуть вибудовувати місток, а потім ще якісь подібні речі, це буде впливати на населення, на громадян. А в західному світі, на відміну від України, політики залежать від своїх громадян. Вони прислуховуються до них. Вони змушені це робити. І це, до речі, достатньо небезпечна гра. Я не впевнений, що самі російські спецслужби організували цю бійню в Крокус Сіті Холі. Але те, що у них був алгоритм на випадок подібної ситуації, для мене це достатньо очевидно. Ні, це ясно. Мені просто цікаво, я повторюсь, Крокус там це діло таке. Мене цікавить історія з тим, повторюся, що бачите, наскільки все знову активізувалося з приводу замороження війни в Україні. Ми бачимо, що Сі Цзіньпін, от щойно Лавров виїздив до Росії, зараз Сі Цзіньпін їде в Францію. Стало відомо про цю швейцарську мирну конференцію. Я, правда, не бачу бажання Росії там щось сильно миритися, ну, але таке. Тому мені просто цікаво, наскільки зростає ризик заморожування конфлікту, причому по максимально невигідному для нас сценарію. От це хотів уточнити у вас. Знаєте, Богдане, наша проблема, ну, наша як держава, полягає в тому, що ми за цей час так і не скомунікували тезу, про яку ми з вами колись говорили. Угу. Що Україна має показувати себе Заходу як вістря в боротьбі добра і зла. Це лягає, наприклад, на погляди християн, правда? А ми бачимо, що протестанти окремі зараз в великому фаворі в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів. Ми маємо говорити, що у нас є моральне право пропонувати рецепти демонтажу Росії і наповнювати цими рецептами
від фантастичних до реалістичних світ, який нас оточує. Ми повинні говорити про те, що лише Україна має право не просто захищатися, а робити це максимально прийнятний для себе спосіб, не порушуючи законів і норм ведення війни. Ми насправді хіба транслюємо всю інформацію, яка у нас є, про російські воєнні злочини? Я боюсь, що їх вже по кількості, ну, я б не хотів. Та всім пофіг, пане Євгене. Ну і всім пофіг на них. Да пофіг на них, на це. Всім пофіг, всі вже звикли до цього. Ну палять, кажу, день Харків. Ну гинуть люди. Та ну давайте скажемо відверто. Не цікаво. Публіки треба шоу, шоу більше нема. Нічим ми їх не здивуємо. І вибачте, отут я з вами, пане Євгене, не погоджуюся. Всім уже на наші смерті, наші крові і так далі. Всім потрібні розмови про інтереси. І дотримання взятих на себе зобов'язань. Це те, чого не може забезпечити наша влада. А наші смерті, вибачте, нас сильно цікавило, коли Алеппо стирали з обличчя землі. Когось сильно це парило? Ні. Ну і так само нікого Харків не парить. Наш хлоп вийшов з українських квартів в Грузію в 2008 році. Нас теж не цікавило. От і все. От і все. Так що я... Ющенко, відправивши зенітно-ракетні комплекси, він в 2008 році фактично створив підстави для нас дії в 22-му році, щоб ми хоч якось могли апелювати до наших партнерів, говорити, що рятуйте нас, правда? Згоден з вами абсолютно. Добре, тепер я згоден прийняти вашу логіку. І скажу так, для того, щоб ми могли говорити нашим західним партнерам про якісь інтереси, про якесь дотримання слова, що ми маємо зробити? Ми повинні здійснювати зміни в Україні і транслювати їх назовні. Згоден з вами абсолютно. Тому як так сталося, що вже більше 100 тижнів триває широкомасштабне російське вторгнення, а парламентсько-президентська республіка Україна не має Верховної Ради, яка працює як годинник швейцарський? У вас швейцарський годинник? У мене? Та ні, пане Євгене, у мене стандартний годинник за $100. Я на швейцарський не заробив, вибачте. І коли у нас подібна рада буде, тоді ми маємо аргументи, розумієте? Ну складно, маючи таку історію з законом про мобілізацію, говорити, а дайте нам щось для того, щоб ми доносили до наших партнерів, ми маємо мати всередині постійно працюючий механізм, який, крім всього іншого, забезпечує питання справедливості і ефективності. Тому я боюсь, що дуже багато з засадничих принципів, на яких останні 5 років існує Україна, вони, ну, мають бути, м'яко кажучи, перегляд. Якщо цього не відбудеться, ми будемо мати серйозні проблеми з тим, щоб вижити у війні з Росією. Мені така перспектива не подобається. Мені не хочеться мати проблеми з тим, щоб вижити в цій ситуації. Добре, ну скажімо, давайте тоді от до якого моменту перейдемо. Мені просто цікаво, ну, грубо кажучи, на що розраховує, з вашої точки зору, зараз українська влада? Не знаю, у мене просто відчуття, що, на жаль, українська влада, точніше, її оця от маленька голова у вигляді Зеленського з йому 5-6 ефективними менеджерами, вони все більше відриваються від реалій, від того, чим живе країна. Тобто от господин Зеленський у нас сьогодні їздить, підписує. Ні, при всій повазі, я дуже вдячний всім нашим балтійським союзникам, вони величезні і молодці. От, наприклад, литовці щойно оперативно заявили, що вони нам будуть передавати величезну кількість обладнання з Вільнюської ТЕС, не працюючи, з Ігналінської АЕС і так далі. Тобто, ну, величезна їм подяка за це. Ці маленькі країни роблять стільки, скільки мало хто робить. І те, що сьогодні там Зеленський зустрічався з латвійцями, це теж дуже добре. У мене просто питання в іншому. Ну,
Який план проглядається взагалі в діях нашої влади в принципі? Тобто, чого ми хочемо досягти? Ну, от президент Зеленський сформулював там ці от 10 кроків до миру. Окей, ми їх всі бачили, ми розуміємо, що ми від них зараз досить далеко, на превеликий жаль. Який план, враховуючи все те, що зараз відбувається? Вибори в Європарламент, які зовсім скоро можуть змінити обличчя Європарламенту. Цей треш, який відбувається в Сполучених Штатах Америки. Все більш погана ситуація на лінії фронту. Що ми плануємо робити? Тобто, ну, є якийсь план, з вашої точки зору? От, може, я його не бачу? Ви знаєте, Богдане, ви мені ставите питання, а я на нього маю відповідати як герой анекдоту, льотчик, який летить по карті на цьому, на папіросах Біломор. Тому що, ну, як і ви, я, м'яко кажучи, дещо недотичний до формування позиції нинішньої української влади. Зате більш поінформований, пане Євгене, ніж я думаю, набагато. Бо ви багато їздите, багато спілкуєтесь з розумними людьми. Не те, що я оце як щур сижу в цій студії, тільки гавкою, а ви ж реально з людьми спілкуєтесь, тому не скажіть, ви більше знаєте, ніж я. Ви знаєте, я от був 3 тижні тому в Вільнюсі, там вас це засмутить. Там була конференція Калиновського, угу. І практично всі її учасники говорили про те, що треба зупинити Путіна, те, що треба допомогти Україні. Правильні речі говорили. Парламентарії були, експерти були. Навіть Курт Волкер був, який, ну, зараз, в принципі, ну, там статус посол, він зберігається довічно, але, ну, він зараз робить гучні заклики, але він, так би мовити, позиціонує себе як республіканця здорової людини. Тільки я говорив про те, що треба робити для Білорусі, ну це в мене карма така, ми зараз про це не будемо, не наша тема. А ми маємо просто для себе зрозуміти кілька речей. Ну, є ж соціологія, я розумію, що в Офісі Президента соціологічні дослідження постійно проводять, бо вони симпатія залежні чи емпатія залежні. Ну от є, наприклад, проблема, що люди за 1.5 місяці будуть в таксі, перукарнях, супермаркетах починати підхоплювати російську тезу про те, що а президент то не справжній. Правда? Ну реальна ж загроза, я ж не видумую. Звичайно. А де відповідь? Знаєте, що мене дивує? Мене дивує те, що медійна кампанія Зеленського в 2019 році була практично ідеальна. Ну, його перемогти було неможливо. Правда? Напевно. Простий хлоп з народу, який може кому завгодно сказати, що завгодно, кого завгодно заткнути за пояс, без питань. А зараз влада наче, ну, така, як паперовий тигр, якого, ну, не те, що ніхто не... І це в умовах війни. Війни з екзистенційним ворогом. Ви ж розумієте, в чому проблема? Що нам треба зараз довести Заходу, що, хлопці, ви, якщо зараз нас продавите на переговори і змусите з Росією домовитись, то вона перепочине кілька років і потім влупить, може, по нас, а може, по вас. І так влупить, що передбачити буде достатньо складно. Ви ж першими почнете санкції знімати, як тільки припиняться бойові дії, правда? Тому що business as usual, тому що найбільша територія в світі, тому що можна отримувати сировину, а туди продавати товари з високою доданою вартістю. Мене, от чесно кажучи, ви знаєте, я тривалий час стримувався, але останні заяви Ллойда Остіна з приводу того, куди Україні краще бити, вони от мене якісь внутрішні гальма просто зламали. Тому що мені бридко від того, що в умовах, коли Україна вже умивалася кров'ю, наші західні партнери казали нісенітниці про неспроможність українських військових освоїти Хаймар, про неспроможність освоїти Петріот,
про неспроможність наших льотчиків літати на F-16. Це що, апартеїд здорової людини чи що? Як це назвати? Ну, серйозно. Ну, мені, я можу вам пояснити, як це називати. Це коли у тебе лобісти в твоєму ж уряді сидять величезних нафтових компаній Росії, американських, у яких є величезні, в тому числі, спільні інтереси із російським бізнесом, або Росія може їм, наприклад, заважати в їх бізнесі в Казахстані і так далі. Де великі гроші вирішують набагато більше іноді, ніж будь-які красиві слова. От і все, на жаль, на превеликий жаль. Гроші правлять світом, як правило, так і правлять. Тому ви погоджуєтесь з тим, що ми маємо довести і довести переконливо, що якщо зараз Україну примусять до переговорів з Росією, то ця пауза буде на користь Росії. Безумовно. Україна зазнала таких збитків, що вона швидко технічно не зможе відновитися. Навіть якщо всі гроші цивілізованого світу сюди запустити, що апріорі неможливо. Ну тому що в нинішній ситуації приватний інвестор в Україну практично не йде. І я б не став нікого за це засуджувати. А державні кошти, вони далеко не... Я не впевнений, наприклад, що в Словаччині зараз буде асигнування на допомогу Україні. Я навіть не впевнений, що в Польщі будуть такі асигнування, як були за Право і справедливість. Я не впевнений, що і інші країни будуть допомагати. Емпатія має властивість вивітрюватись. Це як перегар, якщо хочете. Ну не перегар, парфум. Візьмемо більш прийнятний варіант. І тому ми живемо в казці про втрачений час. Але це не казка, це наше життя. Це вирок українському суспільству, яке в 19-му році на демократичних виборах обрало людей, які виявились неспроможними відповідати в масі своїй на ті виклики, які перед ними поставила війна. Ну, я скажу так. Да-да. Кажіть, пане Вінник. Це наша спільна проблема. Незалежно, я наголошую, незалежно від того, хто за кого голосував. Після 19-го року, вже 5 років пройшло, це вже заграно, як казали в дитинстві, знаєте? Це вже нікого не хвилює за великим рахунком. Ми маємо тільки результат. Тому змінювати і зараз, коли прилетіло по тест Трипільський, то це що, привід міняти уряд чи як? Чи міняти урядовців? До речі, стосовно захисту і незахисту, це все... Ну, можна про що сперечатися, але якщо туди летіли ці кінжали чи щось подібне, то який би там не був фізичний захист, це як мертвому гірчичники. Це треба про це теж відверто говорити. Ні, да понятно, що у нас тут проблема в першу чергу з ППО, хоча знову ж таки, для чого треба було трендіти. Я прекрасно пам'ятаю заяви і господина Кубракова, пана Наєма, керівника той ж таки Центренерго, Трипільського і не тільки ТЕЦ, які входили і розказували, що у нас 100% захист, да ми все захищені і так далі. Це ми тепер розуміємо, що мова йшла про захист, звичайно, там від уламків, напевно, про захист від удару шахеда, а не прямого прильоту там кількох ракет. Це все ми прекрасно розуміємо. Але просто вибачте, будь ласка, ми не маємо права під час війни от так себе поводити. І от мені найбільш цікаво от інше. Я от сьогодні відкриваю пости господина Галущенка, міністра енергетики, який продовжує писати в стилі: так все в порядку, система стабільна. Я просто не розумію. Ну тобто, те, що зараз влада просто не говорить людям реальної ситуації, це хіба нормально під час війни? Я розумію, що є речі, про які не треба говорити, наприклад, там суто якісь військові історії і так далі. Не треба завжди говорити про кожен приліт там по військовому заводу. Я це розумію, безумовно. Але коли мова йде про те, що стосується кожної людини, у нас взагалі нічого не відбувається, таке враження. Тобто, ну, удар по Трипільській ТЕЦ, ну нічого страшного, ну там вон нам допомогу прислали. Все буде хорошо, друзі. Все хорошо, сонечко світить, ідіть на шашлики. Ну, вибачте, у мене складається дуже чітке враження, що ми програємо війну. Давайте речі називати своїми іменами. Ми стрімко програємо війну. Нічого з цього не комунікується владою в принципі. Я вже мовчу про цей так званий закон про мобілізацію, який, з моєї точки зору, є законом про ніщо.
Ну, от по великому рахунку, це ніщо. О, давайте обмежено придатні прийдуть чи ВЛК. Окей, я пройду ВЛК, не проблема, мені не странно. І купі людей теж. А ухилянти не пройдуть, повірте, вони підуть і сховаються. Ну ладно, коротше, я до чого веду, пане Євгене. Мені просто цікаво, чи є якийсь, хоч якийсь шанс, що влада щось почує, що вона не може промовчати в такій ситуації, що вона має щось сказати. Оце знову ж таки про план. Давайте зариватися в землю, давайте готуватися до тотальної війни, давайте вводити проткартки, давайте, я не знаю, випускати снаряди на кожному подвір'ї, що завгодно, але давайте щось робити, а не брехати, що все окей. Я вам продаю ноу-хау, дарую, не продаю, дарую. Починати продовольчі картки з Goodwine. Ну, це хороша ідея. Буде швидше дійде до печерських пагорбів, розумієте? Просто війна, вона на перший погляд наче всіх зрівнює. Але війна це такий лакмусовий папірець, який примушує людей бути більш справжніми, ніж вони були в мирний час. Ну так мені видається. І відповідно нам треба буде шукати. Ну, розумієте, от я не випадково згадав про те, що в Росії, ну, цим кроком з Сіті Холом, очевидно, був план дій на те, як діяти в цій ситуації. А який у нас от план дій? От ми отримали такий приліт, дуже такий потужний по нашій енергетиці. А де? Може ви дивитесь телемарафон? Не дивлюсь, пане Євгене. Я не можу його дивитися, бо я в дитинстві у Т1 ще не любив, а я радів завжди, що у Т1 більше нема. А потім ти включаєш телемарафон, і я знову потрапляю в 97-й рік, де президент Леонід Кучма йде по пшеничці, отак руками проводить, все хорошо, надої ростуть, бджоли гудуть, танки перемагають, все нормально. Президент Зеленський підписує безпекові гарантії. Дуже дякую, клас. Мені це не цікаво, сорян. Просто, ну, мені видається, що якщо ми отримали такий приліт, то такий болісний удар, то можна не визнавати, не говорити про обсяги електроенергії, втраченої, все інше. Але має бути один, другий, третій, п'ятий експерти з питань енергетики, які підводять слухачів, глядачів до думки, треба вимкнути зайву лампочку, треба прати не зараз. Треба не вмикати посудомийну машину, а треба мити посуд ручками. Треба створити запас чогось. Треба, у кого є екофло, їх перезарядити. Тобто зробити 10, 12, 15 порад. Зробити, якщо хочете, не побоюсь цього слова, темні. І нести його в маси. А іншого виходу нема. Поки що, по-іншому наша інформаційна машина, вона не працює. Хочемо ми чи не хочемо, вона по-іншому не працює. Ну, я то з вами згоден, але. Ні, ну що ж, з іншого боку, у нас же ж Кабінет міністрів телемарафон визнав критичною інфраструктурою. І співробітників компанії «Кінокіт» Кирила Тимошенка. Подейкують, до речі, що це він був автором чудової ідеї привести сьогодні в Раду на голосування закону про мобілізацію бойових комбатів. Тобто той факт, що цей закон влада прокинула навіть Раду з тим законом, тобто всі правки, над якими працювали дійсно всі депутати, були просто нафіг викинуті. І по великому рахунку голосувався слугами і ОПЗЖ той самий закон, який був внесений в січні місяці, це ми замнем для ясності. Так що так, ви розумієте, я розумію, що я дуже... Правильно розумію, що розпорядження про прибуття офіцерів і генералів підписав або головнокомандувач Збройних сил, звичайно, або чи не менше командувач сухопутних військ, правильно? Ну, напевно. А хто ж це ще може зробити? Або міністр оборони. Ну, наскільки я розумію, що Збройні сили – це ієрархія, вони ж не самі всі, просто їм позвонив там хтось, немає значення, Тимошенко, Буткевич, Магда, і сказали, давай ти підскочиш там в Верховну Раду. Безумовно, безумовно. Однозначно, що це був наказ згори, це ясно. Тобто це заради 5 хвилин картинки ми, щось не так зробили, правда? Ну, це як завжди, це фірмовий стиль нинішньої діючої влади, на жаль. Картинка понад усе, я би так його назвав.
по-іншому не назвеш. Просто в таких темпах нам складно буде картинку робити скоро. Ну, якщо не буде електрики і буде її серйозний дефіцит, то... А він буде? Він буде вже в липні-серпні. Останньою відключать від енергопостачання, але, ну, в темряві, знаєте, в темряві дуже погано видно, на жаль, не лише погони і лампаси, але й нагору. Ну, об'єктив. До речі, пане Євгене, ще одне питання, щоб ще, так сказати, уже раз ми таки у нас сьогодні ефір в рубриках «Холод труси», давайте вже остаточно його наженемо. Ходять вперті чутки, не знаю, чи ви чули, що у нас же залишився, по суті, останній бастіон в країні, який не до кінця добитий Зеленським в плані хоч якоїсь влади, це місцева влада. Так от, ходять дуже вперті чутки, що десь на літо планується велика чистка всіх мерів, які досі там не входять в оцю от, як у них там називається, конгрес там регіональних влад, ну, тобто під конгрес місцевих влад. Так. Yes, да. І от, власне, що вони планують зачистку там багатьох мерів, насправді, і багатьох там керівників облрад і так далі. Ну, тобто, зачистка остаточно місцевого самоврядування. Чи ви щось чули про ці історії? Ні, чесно кажучи, не чув, але прореагувати можу, і я вважаю, повинен. Тому що, якщо таке станеться, то нам буде вкрай складно вести діалог з нашими європейськими партнерами. Бо вони цього не розуміють, ну, точно. І вони-то на багато речей закривають очі, ну, ви ж розумієте, що для того, щоб продати суспільству умовну змову мерів, треба бути, ну, не просто мати велику якусь фантазію, але і, ну, мати якусь аргументацію. У них же забрали податок з доходів фізичних осіб, да? І не дуже якось це вплинуло позитивно на наші успіхи. На жаль, виробництві дронів. Але, ну, я думаю, це серйозна помилка, тому що насправді реформа місцевого самоврядування, вона якраз себе і продемонструвала в перші дні широкомасштабного вторгнення, в окремих місцях в перші години. Там, де люди не боялися брати на себе відповідальність, і це була, ну, це була велика і серйозна допомога Збройним силам. Ну, я з вами абсолютно погоджуюся, але знову ж таки, розумієте, я іноді от дивлюся на те, що роблять ці люди. І я от уже навіть без, ви правильно сказали, вже 5 років пройшло, не суть важливо, хто там за кого голосував, підтримав, не суть. Ну, просто, от просто з точки зору банального здорового глузду. Ну, от як ти можеш розраховувати на перемогу у війні, яка тобі може дати можливість умовно перебратися на другий термін, і при цьому робити те, що ти робиш, тобто завалити фактично процес мобілізації, перетворити от те, що ми все це бачили на цей позоріще, яке нічого по-справді не вирішить. Ну не вирішить же, от чому проблема. Зневірити всю армію, тому що спочатку подарувати армію сподівання, що буде через 36 місяців демобілізація, а потім в останній момент 228 голосами ОПЗЖшників, в тому числі, забрати цю норму. І так далі, тому подібне. Ти дивишся на все це, ти думаєш, ну, чувак, ну, ви це серйозно? Ну, тобто, я вже навіть не з точки зору політики. Окей, ти хочеш при владі залишитися, вибудувати якийсь режим своїм мені. Ну, так роби щось, щоб це було успішно. Ну, ти ж сам це завалюєш. Що ти робиш? Я, чесно, я просто вже просто втрачаю розуміння, що відбувається взагалі. Тобто, як так можна? Який смисл я в цьому? Я вам можу пояснити, на те є експерт. Прошу, пане Євгене. Питання в тому, що авторитарні прагнення і авторитарні вміння – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І якщо ви керували, скажімо, творчим колективом на авторитарних принципах, то це не означає, що ви зможете керувати державою на авторитарних принципах. Тут мені доводилось чути, що зараз відбувається достатньо серйозне падіння того, що називають виконавчою дисципліною. Тому що, ну, ті тенденції, які ми бачимо на сьогоднішній момент, вони, м'яко кажучи, не дуже веселі. І, ну, це, знаєте, проблема, як на мене. Тому що в умовах війни, я вже говорив колись, що авторитарні тенденції, вони є природніми в умовах війни. Ну, на жаль, ну, отак складається. Але робити їх постійними
І просто робити їх заради того, щоб вони існували, а не заради того, щоб покращувати керованість держави, ну це, як би так сказав, недалекогляд. Це м'яко кажуть. Ну, та я згоден з вами, що недалекоглядно, але я ж кажу, я просто вже не розумію. Ну, тобто, і головне, я більш за все не можу зрозуміти одного. На що, от, вибачте, що я знову і знову повторюю, і ми знову в нашій бесіді повертаємось до цього моменту. Який план дій Арсенію Петровичу, як казали мені? Тобто, так який... спробуйте Давида Арахамію запросити. Ви думаєте, він прийде? Я щось сумніваюсь, пане Вене. Я тут, звичайно, депутат від «Слуг народу» запрошую, він як уж на сковородці тут і звівається, щоб, не дай Бог, не потрапити на ефір не телемарафону, тому що, як же ж, почнуть задавати складні питання, на які відповіді-то у них нема. Ну, давайте, скажемо відверто. Давайте влаштуємо флешмоб. Давайте. Запроси Арахамію на ефір. З вами, з п'ятим каналом. Ага. Прямим. Не можна. Не можна, бо це парахоботи і агенти Майдана 3. Нельзя з ними общатися. Нельзя. Так, політик повинен працювати з будь-яким медіа. Ну, але ж а з парахоботами нельзя. Ані плохі, ані зли. Ви що? Через них всі проблеми. Це, кстати, напевно, вони винні. Напевно, хтось сфоткався на фоні Трипільської ТЕЦ, тому туди прилетіла ракета. Ну, 100%. От ви там гуляли з дітьми десь? Одесь там в районі Витичева, Обухова. Були, пане Євгене, зізнавайтесь. Та ладно були, да не гуляли. Ну, я думаю, що це точно ви винні, я вам 100% кажу. Ой, ладно, вибачте, що у нас сьогодні така рвана трошки бесіда, і я купу дурних риторичних питань задаю, але просто чесно, я на це дивлюся, і я вже, в мене просто іноді, я намагаюся якось раціоналізувати, у мене вже не виходить це раціоналізувати ніяк просто, от те, що відбувається. Тобто я не можу знайти просто відповіді на питання, що ти це робиш? Ви знаєте, і ви, і я... Часто буваємо в ефірі достатньо, ну, регулярно у Борислава Берези. І у мене є колега, яка каже, я от як подивлюсь твоє спілкування з Березою, мені хочеться чогось випити алкогольного в великій кількості. Угу. Ну, але ж ми не можемо собі цього дозволити в великій кількості, тому що в країні війна. І якщо ми будемо в алкогольному угарі, то це нікому на користь не піде. Так, я не пропоную бухати, пане Євгене, абсолютно, в жодному разі. Це точно не допоможе. Я про те, що як би нам складно не було, але нам доведеться, ну, тобто, у нас, я думаю, що людей, у яких немає іншої держави, їх десятки мільйонів, а ті, у яких є інший паспорт, їх все-таки максимум кілька тисяч. Ну, дайте Бог, пане Іване, дайте Бог. Щоб всі це розуміли, і ті мільйони, і ті пару тисяч людей. Дякую вам дуже за розмову. Це був Євген Магда, відомий український політолог, викладач, науковець, публіцист. От така у нас сьогодні не дуже весела бесіда, друзі, але я вам чесно раджу, на третьому році війни жити в ілюзіях – це дуже небезпечно. Ви маєте всі прекрасно розуміти, в якій складній ситуації ми зараз знаходимося, відповідати собі на питання, хто в цьому винен, дуже чітко, і... Хоча б на рівні самого себе розуміти, що ти сам будеш робити в разі дуже різних сценаріїв, які можуть бути вкрай поганими, друзі. Плануйте за себе самі, бо, на жаль, сумніваюся, що хтось інший це за вас зробить. Побачимось, почуємось.